Мої вітання в ефірі «Спортпідсумок». Перший чемпіонат Держприкордонслужби України з універсального бою відбувся в Хмельницькому. Протягом 4 днів 97 спортсменів у зелених беретах виборювали звання чемпіона. Задля цього долали смугу перешкод, стріляли по мішенях, метали ножі і змагалися в рукопашу. Яка з команд отримала лаври переможця – дивіться далі. Золоту медаль отримує курсант Національної академії Держприкордонслужби України імені Богдана Хмельницького 19-річний Данило Колесніков. Він один із тих, хто привів свою команду до перемоги. Збірна вишу очолила перші змагань. Спортсмен розповів, іншого результату навіть не чекав. Ми тренувалися, у нас були збори. Збори починалися зранку та після обіду. Ми проходили цю полосу, ми ходили в тир та відпрацьовували стрільбу, всі елементи. Дійсно було важко після полоси ще виходити в рінг і ще 4 раунди пробувати там, наносити удари. На ринзі в Данила Колеснікова було 4 суперника. З деякими з них він, майстер спорту України з універсального бою, зустрічався і раніше. У мене було 4 бою. Раніше я зустрічався з Мельником Павлом. У нас з ним вже третя зустріч. Перша зустріч десь в Хмельницькому з чемпіонату України з універсального бою. Я йому програв, але 2 рази вже дав реванш. У фіналі дрався з військовослужбовцем з Сумського прикордонного загону. Дійсно, дуже гарний, тактовний боєць. На найвищу сходинку п'єдесталу піднявся і спортсмен Чернівецького прикордонного загону Іван Гушуляк. Задля перемоги хлопцю довелося небияк попрацювати, зокрема у фінальному бої на ринзі. Суперник, я з ним вже не один раз бився. Мій суперник також виступає на високих рівнях. Він майстер спорту міжнародного класу, тобто він більшого рангу. І виходить, що ми з ним зустрілися тут, на цьому ринзі. Виграти, каже прикордонник, допомогла практика. Цим спортом він займається вже 8 років. А ще підтримка команди. У мене дуже чудова підтримка. У мене як моє начальство, мій тренер, то всі мене підтримували, хоч тут і не рідні стіни, але завдяки своїй підтримці я тут виграв. Загалом участь у першому чемпіонаті Держприкордонслужби України з універсального бою в Хмельницькому взяли 97 спортсменів. Переможців визначали в індивідуальному і в командному заліках. Зробити це, за словами організаторів, було непросто. Обирати доводилося з титулованих спортсменів. Є більше 30 учасників АТО. І, як всі ми знаємо, спортсмени одні з першими стали на захист наших кордонів на Сході. І, скажімо так, їхній досвід вони зараз реалізовують в спортивних своїх досягненнях. Серед спортсменів є біля 10 майстрів міжнародного класу, біля 20 майстрів спорту України. Наступного року для прикордонників планують знову організувати чемпіонат з універсального бою. Адже цей вид спорту, на думку вартових кордону, уміщує в собі те все, що необхідно вміти під час несення служби. Він поєднує в собі усі якості, які необхідно, щоб були притаманні прикордоннику для виконання оперативно-службових, службово-бойових завдань на державному кордоні. В основі несення прикордонної служби повинна бути воля, повинна бути сила, сила духу, сила тіла. І саме ці якості формуються в спорті, в фізичному вихованні, в фізичній культурі. Серед хмельницьких грацій визначили саму гнучку, стрибучу і сильну. Обрали їх серед 18 вихованок відділення художньої гімнастики дитячо-юнацької спортивної школи номер 2. Дівчата займаються тут не більше 2 років. Чому навчилися за цей період, дивіться в нашому наступному сюжеті. Вони стрункі, гнучкі і працелюбні. Такі якості мають дівчата, які обрали художню гімнастику. Перш ніж поповнити ряди грацій, кожна з них складала спортивний іспит. Зокрема, на схильність до розтяжки м'язів. Ті, які його пройшли, тренуються по 1,5 години тричі на тиждень. І все, кажуть, задля результату. На нього чекати довго не довелося. Цього року хмельницькі гімнастки вже побували на 9 змаганнях, звідки привезли 86 медалей різного гатунку. Підготовкою дуже задоволена, тому що я бачу ріст дітей, бачу їхнє прагнення до перемоги. Вдома для хмельницьких грацій влаштували змагання загальної фізичної підготовки. Для 8-річної Ані Петлиці вони стали особливими. Цього дня дівчина була іменинницею. Та попри це, каже, жодних поблажок їй не робили.
У мене третє місце – це призове місце, я рада. Ну, і найбільше мені сподобалось там, де ми рівноваги робили, місточки. Мені все сподобалося. І я старалася на цих змаганнях, і думаю, що це видно. Разом з загальною фізичною підготовкою спортсменок окремо оцінювали гнучкість, стрибучість і силу. У кожній категорії обирали переможниць. Я відчула, я як перебувала разом з ними, на килимі змагалася, тому що відчула оцей дух змагальний, тому що ми не ділили на категорії вікові, а об'єднали всіх дітей нашого відділення художньої гімнастики, і змагалися діти від 2004-го і молодші. А наприкінці тижня на Хмельницькій Граці чекають ще й кваліфікаційні змагання з художньої гімнастики. В обласному центрі влаштували перегони на водних трасах. Місто прийняло другий етап чемпіонату України з водно-моторного спорту. Його учасниками стали 30 пілотів гоночних човнів. Разом з українцями Південним Бугом розсікали спортсмени з Республіки Білорусь. Побувала там і наша знімальна група. Близько 10 миль за одну гонку проїжджали учасники другого етапу чемпіонату України з водно-моторного спорту. Продемонструвати майстерність управління гоночним судном спортсмени могли за 3 спроби. Саме стільки було заїздів. Найшвидше на катамарані фінішувала 26-річна Анастасія Августинович з Одещини. Для неї це був перший змагальний досвід. Водно-моторним спортом дівчина займається з маличку за прикладом батька. Та перед офіційним стартом розповіла, таки хвилювалася. Дуже було спочатку страшно, мандраж був, але коли уже був старт, уже було намного легче. Ну, я все-таки не перший раз в лодці сижу, тому більш-менш комфортно було. Вот. А дівчатки, тому що папа з дитинства маленьку з собою забрав, тому як-то так прикипіло к цьому виду спорту. Кожного разу хвилюється перед заїздом і хмельницький гонщик з 30-річним спортивним стажем Олександр Остапов. Каже, адреналін з роками не зникає. Тож і цього разу спортсмен розсікав водною трасою із захватом. З роками воно дуже за в крові. Як ви знаєте, інфекція як попала водномоторна, так і вона до сих пір тримається. Поборотися за медалі на чемпіонаті України з водномоторного спорту приїхали 6 спортсменів з Білорусі. Один із них – Сергій Вітвіцький, спадковий гонщик. Цього разу чоловік розсікав Південним Бугом на гоночному скутері на швидкості 135 кілометрів за годину. Розповів, виклався наповну, як і розраховував, фінішував першим. Результат, звісно, завжди чекається першим. От. Іначе, ну, ни один гонщик на другое не рассчитывает. Вот. А приехали сюда, потому что уже сложилась на протяжении последних нескольких лет традиция. То есть украинские пилоты ездят к нам на соревнования, мы ездим к ним. И продумываем сделать хороший проект. Загалом у черговому чемпіонаті України з водномоторного спорту взяли участь 30 пілотів гоночних човнів. Зазвичай, за словами організаторів, їх кількість більша. Количество участников у нас уменьшается, но можно сказать, что у нас спортсмены омолаживаются вид спорта, поскольку ветераны спорта уходят, ну и финансовое состояние влияет на это. И теперь молодежь, то есть начинает зарабатывать сама, идет в бизнес, покупает спортивные лодки серийного производства, потому что раньше больше развиты были те суда, которые надо были делать своими руками, строить корпуса, делать собственные моторы, работали заводы в Украине, теперь все это поменялось, то есть серийный мотор, серійна лодка, яку ти можеш купити, на ній ганяєшся. Хто стане чемпіоном України з водномоторного спорту, стане відомо за місяць, коли відбудеться третій заключний етап змагань. Переможців обиратимуть за результатами 7 кращих з 9 загальних гонок. Одразу 2 наші команди розпочали боротьбу за першість в 2-й лізі чемпіонату України з футболу. Її минулорічний дебютант «Хмельницьке Поділля» зіграв на виїзді з Вінницькою «Нивою В». Новобранець змагань волочиський клуб «Агробізнес» зустрівся в стартовому матчі з Івано-Франківським Прикарпаттям. Про команди, які представляють Хмельниччину в 2-й лізі чемпіонату України з футболу, дивіться далі. У червні гол подолянина Олексія Колесникова, забитий на 69-й хвилині матчу з маріупольським Іллічівцем 2, став доленосним для хмельницького клубу. Він приніс Поділлю перемогу в завершальному 34-му турі 2-ї ліги чемпіонату України з футболу і дозволив команді зіграти серед професіоналів у сезоні 2017-2018. Я благодарен команді, все-таки нужний результат. Сьогодні грали на результати, на установки, я це говорив. Красота ігри відійшла на другий план. Вот.
то, что мы планировали, мы добились. Мы оставили команду согласно регламенту во второй лиге. Так что болельщики будут иметь возможность еще один чемпионат смотреть команду. Попередній сезон Поділля завершила на 14-17 позиції. Тоді хмельницький клуб дебютував у другій лізі чемпіонату України з футболу і був єдиним, хто представляв у ній нашу область. У цьому сезоні серед професіоналів зіграє чемпіон України серед команд аматорів – Волочиський агробізнес. Півтора року команді ми відразу, коли тільки творилося футбольний клуб «Агробізнес», ми були цілонаправлені, йшли до другої лізі. Готувалися і підбирали футболістів вже на другу лігу. Хоча в нас немає ніяких зірок, всі футболісти з чемпіонату області, ряд футболістів, пару футболістів є, які вже поіграли в першій лізі, але за рахунок того, що в нас є хороший колектив, дружній, будемо грати, перемагати. Перший матч другої ліги чемпіонату України з футболу сезону 2017-2018 і Хмельницьке Поділля, і Волочиський агробізнес зіграють на виїзді. Хмельничани поїдуть до Вінниці, де на них чекає матч з тамтешньою Нивою В. Через домашній програш цьому супернику Поділля припинило виступ у вітчизняному кубку з футболу. Першим суперником агробізнесу в другій лізі чемпіонату України з футболу стане Івано-Франківський клуб «Прикарпаття». Це дуже хороша команда. Там працює тренером мій товариш, з яким я грав футбол ще свого часу в Волині Луцькій. Хороша команда, мають хорошого нападника, який став кращим бомбардиром минулого сезону. Я думаю, що це буде лідер другої ліги. Прогнозів на матчі в клубах не роблять, та налаштовані рішуче. Завдання в нас в кожній грі перемагати. Будемо старатися зробити все можливе, щоб виграти. На цьому ми завершуємо випуск. Зустрінемося за тиждень на телеканалі «Поділля Центр».